Доброе утро, друзья! Доброе утро! Если вам сегодня с утра мешали спать, шум приносимой мебели, ругань грузчиков, стук молотков, смею вас заверить, что все уже позади. Это Штирлиц, а это Гутен Морген. Гутен Морген! Доброго ранку! Друзья, у нас сегодня новоселье, а ведь это милейшее животное сегодня у меня на руках не просто так. Если верить добрым старинным приметам, именно в новый дом, а в нашем студии, в лучшем случае в новую студию, следует первым впускать кота, ну или кошку, ну и еще лучше Штирлица. До того ж, на новоселье варто запросити побільше гостей, тому ми іще раз кажемо всім вам Гутен Морген та пропонуємо приєднатися до нашої веселої кампанії на найближчі 2 години. Тим більше до святкування Гутенморгенівського новосілля ми завітали, запросили чимало гостей. І до нас у студію обов'язково прийдуть гурт «Врім'я і стекло». Про спорт поговоримо із професійним боксером, а ще переглянемо прем'єру нового відео. Ну, мені нічого не залишається, крім як додати, що ми зі Штирлицем зовсім уже сказано согласні. Він тільки що промурликував вам Гутенморген і добре утро.